Підвищення податків – знову на порядку денному парламенту. 3 вересня законопроєкт провалили. У депутатів забракло голосів. Взялися голосувати повторно у першому читанні. Документ передбачає підвищення військового збору з 1,5% до 5%. Зареєстровані ФОПи першої та другої груп будуть зобов'язані платити 10% податку від розміру мінімальної зарплатні працівників. 25% від прибутку сплачуватимуть кредитні спілки. Цей перелік норм у законопроєкті залишився без змін. При повторному розгляді профільний комітет повернув податок на прибуток для банків розміром 50%. Ми додаємо плюс 3,5% до військового збору всіх громадян України, абсолютно всіх людей, які живуть в нашій державі і повинні сплачувати і оплачувати ту війну, яка йде, і сплачувати за заробітні плати військовим. І крім цього, також те, що ми додали в порівнянні з попереднім першим читанням, це податок на надприбутки банків. Річ в тім, що за 7 місяців цього року банки отримали 120 мільярдів гривень чистого прибутку. Це найкращі показники за всю історію нашої країни. Податок для банків має збільшити очікувані доходи до бюджету замість 30 мільярдів гривень цього року до близько 48. Наступного 2025-го очікують орієнтовно 137 мільярдів надходжень, якщо цей законопроєкт ухвалять у другому читанні. На етапі першого читання він уже викликав хвилю обурення в опозиції. Переймаються, що через високі податки чимало підприємців можуть почати працювати в тіні, а є альтернативні способи отримати додаткові кошти до бюджету. Суспільство заслужило чесної розмови. Уявіть собі, що Данія фінансує 18 Богдан, а Україна фінансує брехливий телемарафон. Причому фінансує за рахунок коштів, які вона видирає в солдат, які недополучають РЕБи, недополучають ФПВ. Комітет насправді не спромігся розглянути жодного разу альтернативні раціональні пропозиції. Навіщо ви тут один одного обдурюєте? Але пропозиції щодо оподаткування справедливою ставкою ігорного бізнесу, а це ставка збільшена по податку на прибуток і ПДФО, зіштовхнулась з величезних супротивом тих людей, які так штовхають людей звичайних на зубожіння. Чи може бути підняття податків єдиним рішенням для того, щоб закрити всі діри в бюджеті? Ні. Це абсурд, брехня і обман. Чи потрібно піднімати податки? Однозначно. Але чи це достатнє рішення і чи це єдине рішення? Абсолютно ні. Давайте ми глянемо до грального бізнесу. Зараз за розрахунками експертів, з 18% виграшів ПДФО сплачується лише 4. Шановні колеги, це близько 20 мільярдів гривень, які недоотримує бюджет тільки в сфері грального бізнесу. Втім, 241 депутат підтримав у першому читанні законопроєкт про підвищення податків. Профільний комітет запропонував вдвічі скоротити строки для подання правок до другого читання, щоб швидше взятися за голосування у цілому. Але цю пропозицію депутати не підтримали. Основна проблема цього закону в тому, що те, що нам не буде хватати ресурсу, було зрозуміло рік тому. Так само, як і зараз зрозуміло, що через 6-7 місяців також не буде в бюджеті хватати ресурсу. Тому нам потрібно приймати такого роду закону завчасно, щоб і бізнес, і громадяни готували. Таких кроків в умовах війни не уникнути, переконують у Комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики. Тож у майбутньому на українців чекає ще одне підвищення податків, розповіли у профільному комітеті. Нові показники, ймовірно, можуть врахувати при формуванні бюджету на наступний рік. Упевнена, що під час розгляду проекту бюджету на 2025 рік однаково нам, скоріше за все, доведеться знову повертатися до питання збільшення ще якихось податків. Які це будуть податки, наразі сказати не можу. Дуже багато чого залежить як від Міжнародного валютного фонду, так і від Офісу президента.
Проголосували парламентарі за перезавантаження митниці. Документ підтримали в другому читанні. І він передбачає зміну процедури конкурсного відбору на посаду голови Державної митної служби, а також переатестацію працівників. На крок ближче – членство України у Міжнародному кримінальному суді. Парламент підтримав зміни до Кримінального кодексу. Це було необхідно після ратифікації Римського статуту і є обов'язком України для членства у ЄС. Втім, не дійшло до голосування за ще один резонансний законопроєкт щодо мобілізації обмежено-придатних чоловіків від 18 до 25 років. Це питання на Погоджувальній раді обговорювали керівники фракцій, представники Міноборони і Генштабу. Хотів би почути результати цієї наради, які рішення були прийняті, і ще раз сказати, нам треба зупинити мобілізацію 18-25-річних. Це була наша обіцянка людям. Це те, що ми мучаємо вже який місяць. Днями Міноборони і Генштаб мають видати наказ про заборону мобілізації обмежено-придатних віком від 18 до 25 років. Водночас парламент напрацьовуватиме механізми заміни на фронті чоловіків цієї категорії, якщо вони будуть звільнені з війська, розповів голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Депутати взялися за збільшення видатків бюджету 2024-го, щоб іще цього року додатково спрямувати 500 мільярдів гривень на оборонний сектор. Втім, поки застрягли на розгляді поправок до цього законопроєкту. До кінця робочого дня у сесійній залі залишилося зо два десятки парламентарів. Голосувати за цей документ планують наступного пленарного засідання. Лідія Середюк, Микола Довгий, «5 канал». Нові проукраїнські комісари. Урсула фон дер Ляєн представила оновлений склад Європейської комісії. Він має зміцнити Європейський Союз і підтримати партнерів. Зокрема, серед пріоритетів і допомога Україні на шляху до ЄС. А ще новий уряд має побороти залишки бюрократії в євроспільноті та стати привабливішим для інвестицій та нових технологій. Продовжить Антон Кучеренко. Ключові посади в оновленому складі Єврокомісії за проукраїнськими політиками. Зокрема, зовнішньополітичне відомство у руках Каї Калас, колишньої очільниці МЗС Естонії. Комісаром з питань промисловості став Стефан Сежурне, глава французького МЗС. Портфель комісара з питань оборони дістався Литві. Його очолив Андріус Кубілюс. Надважливим для України є комісаріат з питань розширення. Саме він опікується взаємодією зі східними сусідами та асоційованими членами, зокрема Україною та Молдовою. Портфель дістався представниці Словенії Марті Кос. У її юрисдикції також буде повоєнне відновлення України. Кандидатуру вже прокоментувала президентка Урсула фон дер Ляєн. She will be commissioner for enlargement. Марта Кос буде комісаркою з питань розширення, відповідальною також за наших східних сусідів. Вона працюватиме над підтримкою України і продовженням роботи з відновлення, а також над підтримкою країн-кандидатів у підготовці до вступу. Прогнозували, що ця посада дістанеться представнику Латвії Валдісу Домбровскісу. Однак політика довелось замінити через надмірну кількість представників держав Балтії. Адже естонка Кая Калас та литовець Андріус Кубілюс обійняли ключові посади. Комісаріат із міжнародного партнерства перейшов до Чехії. Портфель дістався Йозефу Сікелі. Європа має стати стійкішою до зовнішніх викликів. Економіка менш залежною від іноземного впливу та привабливою для інвестицій. Мовиться про зміцнення нашого технологічного суверенітету, нашої безпеки та демократії. Для цього ми хочемо побудувати конкурентноспроможну, декарбонізовану та циклічну економіку зі справедливим переходом для всіх. Ми зможемо зробити це лише якщо розробимо сміливу промислову стратегію, в основі якої інновації та інвестиції. Тож певною мірою це не збереження старого, а впровадження нового через інновації та інвестиції. У Єврокомісії портфелі розподіляють між представниками всіх країн ЄС. Деяким дістаються відверто неважливі відомства. Цього разу не поталонило Угорщині. Чи то за проросійський курс угорського уряду, чи випадково. Але представник Угорщини став комісаром із питань охорони здоров'я та добробуту тварин. Антон Кучеренко, 5 канал.